Як бути з чотирилапами, коли на носі відпустка? Це питання бентежить практично усіх власників тварин. Можна друзів попросити, а можна і в готель віддати, де домашніх улюбленців доглянуть. Але ж знайомі не завжди можуть, та й готель не всім по кишені. Тож доводиться часто подорожувати разом з чотирилапим. Втім, є ціла низка вимог і документів, які потрібні для того, щоб вирушити в подорож з улюбленцями. До того ж, з 1 червня в Україні змінилися правила перевезення домашніх тварин за межі країни. Деталі знає Катерина Рудешко. Для Ольги її кіт Султан вже як повноцінний член родини. Тож напередодні відпустки дівчина переймається, як бути з чотирилапим другом. Родичі та друзі взяти пухнастого на кілька тижнів не хочуть, а віддавати в готель для тварин страшно. Я стараюся зазвичай, якщо є в мене можливість, попросити друзів, щоб вони прийшли і доглянули його вдома. Але буває так, що, звичайно, немає кому доглянути. Тоді я вимушена брати з собою Султана, і ми разом подорожуємо. Але з 1 червня в Україні змінилися правила перевезення домашніх тварин за кордон. Тепер старі документи треба замінити на ветеринарно-санітарні паспорти єдиного зразка. Їх видає винятково Держспоживслужба. Якщо приходить термін там 15 червня, закінчується термін щеплення проти сказу. І нове щеплення. Ви будьте добрі, от, проведіть і зробіть запис у новому паспорті. Вартує така адміністративна послуга 50 гривень. Якщо ви вирішили подорожувати літаком, потрібно заздалегідь дізнатися правила перевезення у авіакомпанії. Найчастіше тварини подорожують в багажному відсіку, а їхній квиток оплачується як певна кількість багажу з націнкою. З собою в салон можна взяти тваринку вагою до 8 кілограмів. Утім, подорожувати вона має не в сумочці чи на руках, а в спеціальному контейнері. Усі тварини мають бути зживленим чіпом. Перед посадкою усе перевірять спеціальні інспектори. Перше – це ветеринарно-санітарний паспорт, щеплення відповідні, дослідження на титр проти вірусу сказу. Ветеринарне свідоцтво форми номер 1. Оце та основа, база, з яким людина, власник тварини із твариною обов'язково приходить на прикордонний інспекційний пункт. А от для подорожей на поїзді буде достатньо контейнера та свідоцтва номер 1. Свідоцтво потрібно показати на касі, після чого вам видадуть квитанцію на оплату перевезення тварини. Сума залежить від відстані поїздки і ваги чотирилапого. Безкоштовно лише собаки-поводирі для незрячих. Якщо ж на потягу ви зібралися за кордон, Мурчика можна взяти з собою лише в купейний вагон. Тварин, які більше з холка 45 сантиметрів, пасажири мають викупити місця окремо для ціле окреме місце купе. Крім того, потрібно ретельно вивчити правила країни, яку плануєте відвідати. Наприклад, у ЄС не можна привезти кота або собаку, яким менше 6 місяців. А ось в Туреччину не можна приїхати більш ніж з двома тваринами. Катерина Рудешко, Володимир Варфоломєєв, Сергій Семенченко. Факти ICTV.